Шокуючі платіжки на одесити отримали січневі комунальні рахунки за новими завищеними розцінками. Суми у них часом перевищують середню пенсію. Як так сталося і що про це думають місцеві жителі? Дивіться далі. Днями Україну облетіла новина. Між урядом, Нафтогазом та мерами міст укладено меморандум щодо тарифів на опалення та гарячу воду. Вартість послуги постачання теплової енергії та постачання гарячої води у багатоквартирні будинки протягом опалювального сезону 2020-2021 років не зміниться. Втім, для жителів Одеси ця вартість вже змінилася, приблизно на чверть, тож меморандум не допоможе. Одесити отримали платіжки за січень і були шоковані. У деяких рахунок за опалення в рази перевищує їхні доходи. За отоплення, я живу в трьохкімнатній квартирі, отримав за отоплення 3680 гривень. Плюс світ, плюс все остальное. Як виплачувати, я не знаю. Понемножку постепенно будемо виплачувати, а що робити? Як, одразу ж не вийде, тому що ми тоді з голоду помираємо. Дії урядовців по стримуванню тарифів депутати Одеської міськради називають оманливими. З одної сторони, підписали меморандум з мерами городів. З другої сторони, Нафтогаз повищає тарифи для теплокомуненерго з НДСом, це стоїмость 8,79. Тобто, з одної сторони, ми повинні забезпечувати в розницю газ по ціні 6,99. З другої сторони, для теплокомуненерго 8,79. Откуда брати різницю? Різниця лежиться на місцеві бюджети. Таким образом, государство вирішує свої обіцяння, предвиборна за команда, за счет бюджету місцевих городів. Депутати застерігають, люди перестануть платити, і тут виникає нова загроза. У Верховній Раді на розгляді знаходиться проєкт закону, що дозволить вилучати у громадян житло за комунальні борги. Це нібито одна із умов МВФ для отримання Україною чергового траншу. Міжнародні кредитори, вони виставляють такі умови. Сделано это для того, чтобы Украина уже не 50%, как сейчас, от своего государственного бюджета расходовала на обслуживание государственного долга, а уже 60-70%, чтобы у нас все, что в Украине зарабатывается в форме налога, все это уходило международным кредиторам. И хочу сказать, что законопроект еще, он действительно очень устрашающий, с учетом того, что у нас долги за коммунальные услуги уже сейчас перевалили за 70 миллиардов гривен. И эта сумма растет как снежный ком. То есть у нас уже тысячи людей, которые могут в случае принятия этого закона в ближайшие несколько месяцев лишиться своей жилплощади и оказаться на улице. Это тысячи украинских семей. За офіційною статистикою, борги одеситів за комунальні послуги зростають. Так, у грудні вони збільшилися на 22% порівняно із початком року і складають уже майже 5 мільярдів гривень. Костянтин Рідін, Вячеслав Никифоров, подробиці телеканал Інтер, Одеса.